Медичний, науковий, професійний, академічний подкаст команди Медпресо про важливе і навіть більше. Добрий день, шановні слухачі Медпресо. Сьогодні пропонуємо до вашої уваги огляд під назвою «Діагностика і поширеність посттравматичного стресового розладу». Посттравматичний стресовий розлад – це стан, що виникає після одноразового або повторюваного травматичного психоемоційного впливу, спрямованого на психіку людини. Уперше формулювання діагнозу ПТСР було запропоновано 1980 року Американською психіатричною асоціацією. У 2018 році у виданні «Військово-медичні дослідження» було опубліковано результати аналізу понад 3000 публікацій бази PubMed, присвячених питанням ПТСР. У цьому дослідженні представлено поточне розуміння посттравматичного стресового розладу, пов'язаного з військовою травмою. Результати, опубліковані в статті, є суттєвим внеском у сучасне міждисциплінарне розуміння посттравматичного стресового розладу. Визначення і диференціальна діагностика ПТСР. Сьогодні посттравматичний стресовий розлад визначається як хронічний інвалідизуючий психічний синдром зі значними функціональними порушеннями. Етіологія та прояви синдрому не завжди зрозумілі. Діагностика ускладнена. Відповідно до рекомендацій діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів, ПТСР класифікують за 20 симптомами в 4 кластерах. Інтрузія, активне відсторонення, негативні альтерації у свідомості і настрої, альтерація збудливості і реактивності. Сучасна діагностика ПТСР базується на критеріях впливу стресора і визначається наявністю поєднання таких симптомів. Одним симптомом активного відсторонення, двома негативними альтераціями у свідомості і настрої, двома симптомами альтерації та реактивності з функціональними порушеннями, що тривають не менше одного місяця. Сучасна міжнародна класифікація хвороб пропонує суттєво інший підхід до діагностики на основі 6 симптомів за 3 кластерами. Постійне повторне переживання травматичної події, ухилення від травматичних спогадів, відчуття загрози. Для встановлення діагнозу необхідна наявність хоча б одного симптому з кожного кластера, який зберігається протягом кількох тижнів після впливу стресора. Обидва діагностичні керівництва наголошують на важливості наявності травмувального чинника, тривалості впливу стресора, що відрізняє ПТСР від інших захворювань зі схожою симптоматикою, таких як тривожний розлад, розлад адаптації, обсесивно-компульсивний розлад, розлад особистості. Незважаючи на численні дослідження в галузі визначення діагностичних критеріїв посттравматичного стресового розладу, залишається незрозумілим, який тип і ступінь стресового впливу здатен спричинити ПТСР. Так, наприклад, почуття страху під час бойової травми є достатнім стресором, здатним викликати ПТСР. Однак виявилося, що інші стресори, такі як почуття сорому та провини, також корелюють із причинами розвитку ПТСР. Ці стресори є типовими для умов воєнного часу і пов'язані з рутинною поведінкою людей, вчинками військовослужбовців з усталеними морально-етичними переконаннями. Крім того, члени сім'ї військовослужбовців, які зазнали впливу стресорів, також можуть стати мішенню для розвитку ПТСР. Як було встановлено, освітні та профілактичні програми в галузі психічного здоров'я до військових подій недостатні для запобігання або пом'якшення впливу стресорів воєнного часу. Більшість досліджень у цій області
зосереджені на пошуку і систематизації діагностичних критерій і верифікації діагнозу ПТСР. Поширеність ПТСР. Зареєстрована частота поширення ПТСР варіює в межах від 5,4% до 16,8% серед військовослужбовців і ветеранів, що майже вдвічі вище, ніж серед цивільного населення. Останнім часом відзначається зростання частоти поширеності ПТСР у популяції у зв'язку зі зростанням глобального тероризму і військових конфліктів. Основні сучасні дослідження вивчають здебільшого групи військовослужбовців і ветеранів, хоча ПТСР може проявлятися в будь-якій популяції на будь-якому життєвому етапі. Недостатньо вивчено прояви ПТСР у популяції дітей і підлітків. У більшості досліджень поширеність ПТСР серед військовослужбовців-чоловіків дещо перевищує відповідний показник у військовослужбовців-жінок. Однак жінки мають вищий показник сексуальної травми. Після повернення до цивільного життя від 44% до 72% ветеранів відчувають високий рівень стресу. Багато ветеранів із ПТСР після повернення додому демонструють проблеми з регуляцією емоцій та самоконтролем. Понад 80% пацієнтів із ПТСР мають одне або кілька супутніх захворювань. Поєднання ПТСР із черепно-мозковою травмою становить 48%. Крім того, часто ПТСР супроводжується когнітивними порушеннями. Які механізми лежать в основі виникнення посттравматичного стресового розладу? Яка стратегія в лікуванні та профілактиці ПТСР? Про це читайте в нашому наступному огляді під назвою «Стратегія лікування і профілактика посттравматичного стресового розладу». Дякуємо за увагу! Про найважливіше в подкастах Медпресо. Залишайтеся з нами. До зустрічі!